Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди в цій порі ми говоримо про актуальні питання життя нашого міста, області, України. І, власне кажучи, тема нашої передачі якось виникла сама собою, адже 14 жовтня ми відзначаємо День захисника України. І крім того, що ми маємо День Збройних сил України 6 грудня, але якось логічно саме сьогодні, саме напередодні 14 жовтня, поговорити про захисника України. Зрозуміло, що ми не будемо десь залазити далеко в глибину віків, хоча й там достатньо є гідних, достойних героїв, про які варто говорити. Але сьогодні саме мова піде про тих, про захисників України нинішніх, і тих людей, які їм допомагають, і, безперечно, про ті проблеми, які постають перед ними і на бойових позиціях, і в тилу. Що ж, вітаю усіх, ви дивитесь ток-шоу «Сцена». Для вас її традиційно ведуть Андрій Мацайка та Володимир Гординський. Сьогодні ми будемо говорити все ж таки про нашу, про наших захисників, про нашу армію. Все ж таки це становлення, таке змужіння. Отже, і я хочу представити наших запрошених гостей. Це Олег Попович, заступник військового комісара Хмельницького обласного військового комісаріату, Валерій Лисков, заступник голови Хмельницької обласної ради, та Михайло Твердохліб, волонтер. І, на нашу думку, абсолютно логічним є розпочати нашу передачу, тому що тут сидять ветерани АТО, діючі військові, волонтери, які втратили своїх близьких, втратили побратимів і на сьогодні втрачають, на жаль, там, де йде війна, вшанувати пам'ять тих, хто, захищаючи нашу державу, поклав своє життя, вшанувати хвилину мовчання. Все, дякуємо, прохання сідати. І перше запитання до наших експертів, хто військовий, хто цивільний. Скажіть, будь ласка, для того, щоб армія сталася як армія, щоб держава сталася як держава, чи обов'язково потрібно, щоб були такі випробування, які сьогодні випали на Україну? Ну, давайте почнемо з вас, будь ласка, ви волонтер, ви їздите, бачите. Дякую. Дійсно, думаєш і вкотре повертаєшся до того, чому так сталося. Чому сталося так, як нам повідомляли наші політичні вожді, що за 20 з лишнім роком наші Збройні Сили знищені. На жаль, наші передні президенти, не знаючи, на що вони покладались, на що вони думали, але приспали вони пильність, яка мала бути, яка панувала в державі як основа захисту. І в результаті цього ми залишились без ядерного щита, який слугував би нам як стримуючий фактор. Я думаю, Росія б не почала цих своїх ігор. Тим паче, наші політики, які досить часто люблять себе називати елітою, забули навіть той виступ, який ще прозвучав в словах президента Росії Путіна, який сказав, що так звана Велика Вітчизняна війна була б виграна Росією без участі українців. Хоча ми знаємо історично, що наших воїнів полягло мільйони. І наші воїни, театр військових, верніше, бойових дій більшості проходив на території України. Це тим паче була заява Путіна, який сказав, що України як такої немає. Це якийсь анклав, якесь таке утворення було,
під виглядом якої окраїни чи Малоросії, яке навіть не мало своєї мови, а мова це там запозичення, якась суміш російсько-білоруських і інших мов. Це мало насторожити наших політиків, в першу чергу президента і в тому числі і парламент. Але цього не сталося. Не сталося, і ми в результаті отримали те, що не мали ким і чим, так нам наші вожді розказували, захистити Крим, практично віддали його без бою, а потім і Донбас. Ми пам'ятаємо, коли була перша, одна з перших поїздок, ми пам'ятаємо наше військо. Ми відвідували досить такі боєздатні частини, це 8-й полк спеціального призначення, але ми бачили, що хлопці були, як хто, ну, військового такого в їхній поведінці, в їхньому спілкуванні такого не було, що це дійсно військовий, який підготовлений фахово, який може діяти. Ми бачили в очах хлопців розгубленість, тому що зрозуміло, йти, так би мовити, зразу. А всім нам відомо, що перші хлопці, які попадали туди, їх військкомат же ж не мав, наскільки ми вже тепер знаємо, не було список, де був облік спеціальностей військових. Тобто той, хто був артилеристом, ми спілкувалися дуже з багатьма, той попав в танкісти, хто був танкістом, став пішов в спецрозвідку і так далі. Тобто, фактично, хлопці з нуля опановували військові професії. Але завдячуючи, я не хочу це хвалити, але дуже образливо було, коли президент так само в своїй промові хотів висловити, я не знаю, чию це думку, мабуть, не свою, що вони б держава обійшлася без волонтерів. Любий солдат, любий офіцер, любого підрозділу військового, задайте йому питання, і він вам скаже, чи обійшлось би без волонтерів, чи не обійшлось. І скільки і чого було доставлено хлопцям в зону так званої АТО. Ну, так би мовити, умови війни. Дякуємо. Насправді, з ваших слів можна зробити висновок, що держава, керівництво держави на всіх за всі ці часи думало, що держава може відбутися без армії, будемо так казати. Пане Валерію, ви як військовий, як політик, що можете з цього приводу сказати? Взагалі, Валерій Олександрович, вам є що порівняти, так? Ви були в Афганістані, а потім ви були мобілізованим і були в АТО. При розпаді Радянського Союзу нам досталася сама могутня армія Збройних сил СССР. От. Це було 200 з лишнім боєголовок балістичних ракет, були боєприпаси до артилерії, ядерні боєприпаси. Я вже не говорю про артилерійські дивізії, мотострілкові дивізії. Було 900 з лишнім тисяч війська українського. На жаль, до керівництва Збройними силами України ціленаправлено були введені представники, які працювали на Росію, і планомірно знищувались Збройні сили України. Відстрілювалися новітні боєприпаси на полігонах, продавалися найновіші зразки озброєння, і на цьому, як правило, заробляли посередники-олігархи, які обогащалися цим всім. Тобто держава стала на шлях годування не своєї армії, а годування олігархів за рахунок армії. І в результаті ми загубили ту оборонну міць, яка була в Україні, і прийшли до того, що треба було Януковича, завдячуючи народу, загиблим небесним сотні героям Революції Гідності, вигнати з країни. І після того російський агресор вирішив ввести свої війська і організував війну на сході України. І цей шлях, він неправильний для кожного народу. Армію треба постійно підтримувати в високій бойовій готовності. І ми пам'ятаємо,
коли в 2014 році, коли добровольчі батальйони пішли роздіті, без бронежилетів, без касок, без достатньої кількості боєприпасів і зброї, не було того забезпечення, всебічного забезпечення Збройних сил, починаючи з паливно-мастильних матеріалів, організації, взаємодії, управління, і тому що все будувалося з коліс. І слава Богу, що сьогодні, починаючи з 2015 року, почалось достатнє фінансування Збройних сил, відкинулися всі політичні чвари, спрямувалися зусилля на забезпечення обороноздатності країни. І сьогодні якби і взуття, і одежа, і харчування відповідно підводилось до рівня натовських стандартів, для чого і виділялися кошти з державного бюджету, якщо вони доходять всі до Збройних сил України. З коліс сьогодні виготовляється, проєктується новітня техніка, високоточні боєприпаси, які, я ще раз наголошую, що були відстріляні, в нас були в артилерії високоточні боєприпаси, які з підсвіткою могли знищувати точково танк. Вони були всі відстріляні, всі були знищені. Сьогодні я рахую, що Збройні сили України відбулися, але ми не повинні зупинятися, ми повинні вивести їх на натовський рівень, для того, щоб була і висока підготовка особового складу, забезпеченість, всебічне забезпечення Збройних сил має бути і технікою, і озброєнням. І саме головне, що це морально-психологічний дух особового складу має бути на високому рівні, якість підбору кадрів. Сьогодні ми на цьому шляху. І дай Бог, якщо ми будемо рухатися далі такими темпами, держава буде приділяти армії Збройних сил України достатньо уваги, а ми місцеве самоврядування на місцевому рівні маємо приділяти увагу, забезпечуючи їх військовослужбовців, ветеранів, учасників АТО, забезпечувати їх соціальний захист на достойному державному рівні, місцевому рівні, тоді ми зможемо звільнити наші східні території і зможемо мати достатньо боєздатну армію. Власне, ви згадали про моральні такі психологічні якості. Вони здобуваються не тільки вже на передовій, не тільки в боях, а це вже людина, де підходить, ви згадали про добровольчий батальйон, який, власне кажучи, сотні Майдану пішли одразу туди. Але переважно все-таки Збройні сили України це мобілізовані, це контрактні, які здобувають цей моральний дух в тилу. Власне, під час вже і ви бачите, вже як представник військкомату, бачите, які приходять ці молоді хлопці до вас. Достатньо вони мають цього духу чи недостатньо? Що потрібно зробити, щоб він з'явився? Скажімо так, що зараз громадяни, які приходять для проходження військової служби за контрактом, вони мотивовані, вони вибирають свою спеціальність вже і бачать себе в тому роді війська, які вони для себе ставлять ціль попасти. Це хлопці приходять, які мотивовані, придатні за станом здоров'я. І що хочеться додати, що зараз вже їх відразу не відправляється військової частини, а люди, які не мають фахової підготовки, немає достатнього рівня військової підготовки, вони направляються спочатку на навчальний центр. З ними на протязі 2-3 місяців проводяться навчання, вони вивчають озброєння, вивчають свою спеціальність. Після цього вони направляються тільки до військової частини. А громадяни, які вже приймали безпосередню участь в антитерористичній операції і виявили бажання продовжити поєднати своє життя з проходженням військової служби, вони безпосередньо направляються до тих частин, в яких вони проходили свою службу. І скажіть, будь ласка, в зв'язку, от вже в нас йде війна вже більше 2 років, в зв'язку з цим, чи не зменшилась кількість бажаючих все ж таки йти на контрактну службу служити? Чи навпаки збільшилась? Я вам хочу сказати, за цей рік, за перші 9 місяців в Хмельницькій області пішло на військову службу за контрактом 2318 чоловік. Станом на вересень. Це багато чи мало, нам це ні про що не говорить. Якщо вам скажу, що попередні плани, які ми, скажімо так, до 13 рік, 12 рік, за рік відправляли на військову службу за контрактом, було 600 чоловік. Тобто, я думаю, є цифри для порівняння, можна зробити виводи. І можна сказати, все-таки фінансове забезпечення теж суттєві чинники. І також і та вже фінансове забезпечення, що люди бачать, що
можна також і заробити гроші. Враховуючи, що молодим людям, на жаль, в цивільному житті дуже важко знайти себе. Пристроїтися, устроїтися у своє майбутнє. Так? Але все-таки хотілося, щоб ця контрактна служба використовувалася не для бойових дій. Я вам згодний. Є достатньо мирних речей, коли ми бачимо в інших країнах, це допомога під час якихось стихійних лих, багато інших чинників. На жаль, у нас така часто установка, що приходиться приймати участь у бойових діях. Павло Гуцал, я теж себе вважаю волонтером. Оскільки я такий молодий, що вже навіть на підносити патрони мене ніхто не бере. Але я працював до цього з Віталієм Дейнегою, «Повернись живим». І коли я стикнувся з нашими проблемами, то я сказав, ні, тут моє місце. Я вдячний за запрошення. Я згоден з експертами тієї оцінки, яка була, але нам треба рухатись вперед. Сьогодні вже 109 тисяч солдат і сержантів на контракті. Останні дані статистики, не кажучи про офіцерів. Таким чином ми переходимо повністю в контрактні армії. Це дуже важливо. Але я вважаю, що ми трошки призупинили увагу суспільства до цієї проблеми. Ходимо по місту, гуляємо, значить, в ресторанах сідаємо. Це все добре, але війна продовжується. Ось чому ми повинні робити конкретні справи сьогодні. Я вважаю, зокрема, жоден, хто повернувся з АТО, не повинен бути забутий. Він повинен взяти на облік, зробити їм, значить, щоб ним займалася якась людина. Громадські організації в нас багато. Всі блага, які йдуть по закону цим людям, вони повинні бути забезпечені. Це наш обов'язок. Я, зокрема, зараз займаюся питанням ліфта для нашого госпіталя в місті Хмельницькому, в Раково. Сьогодні, в 21 столітті, носити хворих людей, значить, на руках – це ганьба. Через це в нас створений фонд. Значить, ми вже ведемо передачі і просимо всіх долучитися до цього. Ліфт 25 грудня повинен бути зданий в цьому закладі. Для цього є все можливість. Документація готова. Значить, ліфт починає готуватися, наш виробник, будівельники наші. Все буде робитися в місті Хмельницькому. Я вважаю, що це питання дуже важливе. Я звертаюся до всіх бізнесменів, до наших людей, які працюють в терені будівництва. А в нас дуже працюють багато в цьому питанні. Хороші люди, скиньтесь, нам треба 700 тисяч. Це однокімнатна квартира, слабенька. Невже ми не зможемо це зробити? Зробимо це. Давайте з миру по нитки зробимо це. І в нас є всі для цього можливості. Я звертаюся до бізнесменів, до базарів, керівників, які працюють у нас дуже потужно, платять податки. Значить, не будемо забувати. Давайте будемо піднімати далі волонтерський рух, тому що воно трохи притихає. Люди бідніють трошки, тяжко, але ми не можемо це зупинити. Ми самі виховуємося тоді, коли ми займаємося волонтерством. І я вважаю, що в нас все в наших руках, все в нашому місті вийде. Керівництво в нас нове, в області нове. Багато робиться в області зараз, багато в місті робиться зараз. І я дивлюся, воно міняється. І таким чином у нас є всі можливості, щоб армія відчула, що її поважають. Більше повороття до якогось сна, до якогось забуття бути не може. Будемо брати з Ізраїля. 50% бюджету Ізраїлі йде на оборону. Це не обговорюється навіть в парламенті. А ми ж за 5% ВВП зараз починаємо думати, чи багато, чи мало. Треба стільки, стільки треба. А потім все будемо ділити, значить, будемо на сухарях, треба на воді, будемо на сухарях і воді сидіти. А вони повинні мати все буквально для того, щоб захистити нас, щоб ми тут могли вільно ходити і жити. Ми в військовому стані, і воно буде продовжувати довго. Поки цей президент при владі, значить, Росія моя, ми будемо в такому стані дуже довго. І ніяких ілюзій, що він зміниться, що він друг, що він наш по крові, що в нас мова одна. Не однакова у нас мова. І не однакова наша ментальність. Так що я всіх закликаю сьогодні наших глядачів, давайте об'єднаємося. Давайте будемо робити конкретні справи, тому що в нас вони робляться, а ми їх не показуємо. От єдине можливо, значить, телебачення – це Поділля Центр. Я, як подивлюся центральні канали, таке враження, що мене вбили, застрілили, порізали, і я не можу спати після цього.
А в нас же скільки робиться хорошого. Впускаються нові виробництва, ремонти йдуть, школи, садики. У нас дуже багато хорошого робиться. Давайте це показувати. І самі приймати участь в цих конкретних справах. Не жаліємо цих грошей. Павло ми їх собою ви, не мабуть, заберемо. Дивитись тільки ті передачі, де ось ви показуєте, вбили, закупали. Це багато передач. Це капець. Багато розповідається про хороших речей. Ні, ну, і на центральних каналах, не і на місцевих. Не бачу я цього. Я не бачу. Власне кажучи, ось ми... У мене одразу таке свіже запитання, Олег Олександрович. От коли вас обирали заступником голови обласної ради, вас обирали, так би мовити, з неофіційною приставкою, що ви будете відповідати за учасників АТО. Ну, госпіталь, який в місті Хмельницькому, от проліфт, ну, для мене це теж якось дивно, військовий госпіталь і ну, носити дійсно хворих на руках – це в 21-му віці. Чи може обласна рада це питання вирішити, має на увазі зміни, внести зміни до бюджету і допомогти якось? Чи там є перепона, що він на балансі? Я відповідь за це питання. В понеділок відбулася зустріч з головою обласної ради, значить, Михайлом Васильовичем. Він мене прийняв дуже тепло і сказав – гроші на це будуть. І я пішов від нього окрилений цим питанням. Так що обласна рада займається цим питанням. Я вірю голові обласної ради. Павло Мельянович, насправді питань вірити, скільки в нас було ефірів, будь ласка, мікрофон. Да. У нас дуже багато питань, які потребують вирішення щодо учасників АТО. Земельні питання, квартирні питання, реабілітація і так далі, і так далі. Тому... Безперечно, але кожного є запитання. Будь ласка, пане Ларі. Знову ж таки, зупинитися на питаннях соціального захисту учасників АТО. Сьогодні, якщо цьому питанню в країні приділяється достатня увага, введений віце-прем'єр-міністр, міністр, і тому... Ну, Валерій Олександрович, погодьтеся, введені посади – це недостатня увага. При Януковичі теж з євроінтеграції був міністр, здається, так? Та? Ми не про посади говоримо сьогодні, ми говоримо про те, що сьогодні в обласній раді є дуже відповідальний напрямок – це робота з учасниками АТО, з їхнім соціальним захистом, підтримці їх, сім'ями загиблих, пораненими, співпраця з волонтерським рухом. Всі ці питання, мені вони делеговані в обласній раді, і ну, я кожен день приймаю, вислуховую, допомагаю всім цим категоріям, які до мене звертаються. І повірте мені, що з мого кабінету незадоволений ще ніхто не пішов. Все одно допомогу якусь він отримав. І сьогодні ці питання, які виникають голова обласної ради Михайло Васильович Загородній і обласна рада, депутатський корпус, приділяють особливу увагу цьому питанню. Тому що, якщо ми не зустрінемо ветерана АТО, то слідуючий не піде. Не піде захищати вітчизну, побачиться відношення. А відношення має бути, спектр відношення має бути широкий. Це починаючи із соціальних питань. Питання популяризації захисника вітчизни, питання його забезпечення, його психологічної підтримки, питання медичного забезпечення. Всі ці питання сьогодні на контролі в обласній раді. І я ж кажу, що ми не будемо шкодувати і десь відривати з якихось інших напрямків бюджету, але ці питання ми маємо закрити, в тому числі і питання по ліфту. Депутат обласної ради Олександр Савчук, партія «За конкретні справи». Ну, перше питання тут було, коли ми починали розмову, шановний пан волонтер сказав, що без волонтерів би цієї армії не відбулося. І як учасник АТО, як теж людина, яка була добровольцем, служив в 8-му полку, мої колеги тут сидять напротив, я це підтверджую, що особливо це стояло питання на початковому етапі, армії би просто не відбулося. Тому що питання продукти харчування, одяг – це одне питання, коли забезпечували волонтери і надавали. Це само собою зрозуміло, це зігрівали і давало сили нашим бійцям. А коли стояло питання про більш серйозні речі, такі як тепловізори, спецтехніка, спецзасоби, де це було життєво необхідно. Без тепловізора виконувати свої функціональні обов'язки спецпризначення – це просто було неможливо. Ці люди – смертники, це люди йшли, яких просто посилали. Тому без волонтерів цієї армії просто би не відбулося. Їм низький уклін, шана і повага. Перш за все. Далі. Велика шана і повага тим волонтерам, які не склали, не впустили руки на цей момент. Коли держава тут правильно прозвучала, сказала, що на даний момент в ресторанах, якщо пройтися по місту, подивитися, що відбувається в місті, в парку, в закладах відпочинку, важко зрозуміти, що в нас відбувається війна. Невідчутно цього.
І ці волонтери, які вже працюють рік-два, працюють на передовій, туди доставляють продукти, вирішують найбільш проблематичні питання. Їм шана за те, що вони не опустили руки, їм не надали пілі, які їм обіцяли, їх не визнали учасниками АТО. Їх не дали там найменші нагороди, хоча та скільки коштує та медалька, та нагорода, що просто за та людина, яка рік-півтора працює, нічим не рахуючись, нічим не вважаючись, тратить свої сили. То мені просто за своїх волонтерів, тих знайомих, які працюють, от в частності це Чемеровецький рух «Свобода», волонтерський рух, які тільки от недавно приїхали. Мені за них чуть-чуть обідно, що держава не виконує перед ними свої обов'язки. І те, що люди, не дивлячись на це, на те, що до них вроді би якась зневага, і чуть-чуть їх так дивляться через них, так ніби як через прозоре стекло, ці люди викликають повагу. Що відбувається на даний момент в армії? От приїхали вони буквально в неділю, повернулися. Зустрічаємось ми вчора, якраз вийшла розмова про передачу. Я їх запрошував теж, щоб вони прийшли розказати. Що відбувається? От Луганська область, Новоайдарівський район, село Денежнєво, ліс. Стоїть військова частина. Умови 1941 року. Умови 1941 року. Солдати за свої кошти оплатили технічні умови на проведення лінії електропередач для підведення струму. 6 тисяч. 12 тисяч вони заплатили за установку трьох стовбів лінії електропередачі. Для того, щоб мати хоча б елементарне світло в своїх окопах, в своїх бліндажах. З кожної зарплати вони оплачують електроенергію, з кожної зарплати вони збираються на харчування. Питання до цих генералів армії, до тих генералів, які ми говоримо за попередників, ми говоримо за тих, що відбувалося раніше. Ці генерали армії тоді працювали. На мою думку, держава все робить поверхнево. То ті перші особи, які вроді несуть відповідальність за це все відбувається так частково і більш воно показово. Тому що немає морального права та людина, яка жила, хто служив в армії ті часи, от Валерій Олександрович розказує, ті часи, і ми старше покоління, мені вже теж 6-10. Ми розуміємо, що такий генерал був на ті часи. Це практично васал рабовласницький. В нього солдати будували дачі. Він жив зовсім іншим, він бачив зовсім інше. І я служив в армії, я не бачу бажання до змін. Щоб ці генерали щось хотіли ці в армії змінити. Ну, повезло тим солдатам, тим бійцям повезло, де на справжній командир, де може достукатись, де не буде мовчати, де не боячись за свою кар'єру, за те, що він може пострадати, за звання, за все інше. Він буде добиватися, він буде відстоювати цих солдат. Волонтери запитують їхнього старший лейтенант чи капітан, я не знаю там. Ну ти, каже, ти хіба не можеш довести до своїх офіцерів, сказати, в яких ви умовах щось добитися? Він каже, мене вже раз викликали на ковйор, мене поставили перед фактом, таку позу мене нагнули, кажуть, що я більше не можу це зробити. Тому ми повинні це питання розуміти, що армія при цьому всьому, кажу, комусь армія, комусь ми розуміємо, що для когось це бізнес і це все інше питання. Мабуть, ми говоримо про це, ну, щоб опять не пострадало, щоб той старший лейтенант чи той лейтенант був край. Запитую бійців, а ви чому мовчите? Ми маємо досвід, ми по телевізору бачимо, що відбувалося на Широкий Лан, коли люди з болота піднялися і пішли. А він заявляє, каже, мені ще залишилося 2 дні служити, каже, там чи 3 дні, чи тиждень, це 6-та хвиля, я так зрозумів. Каже, в мене втрачено, там згоріла бушлат, в мене те все. Зараз, каже, я тільки комусь пожалююся, каже, мені нарахують оце. Тобто є речаги впливу якісь. Це одне питання. Хочу ще звернути увагу на таке питання. Мої товариші ще до цих пор служать. Ви пам'ятаєте, коли Порошенко приходив до влади, коли його обирали, він його заява, що за 3 дні армія буде, війна буде закінчена. Багато патріотів, підприємців, люди, які вже достатні, які вже відбулися, відкликнулися на цей поклик, що дійсно треба було державі піти. Вони заключили контракти до закінчення особливого періоду. Що виходить? Що ці люди, які йшли, от яким сказали, що за 3 дні війна закінчується, вроді би, ну їх ще потреба потрібна. Вони вже служать 1,5 року. І держава робить вигляд, от ті, які за цей напрямок відповідають, роблять вигляд, що їх там немає, що в них немає своїх сімей, що в них немає своїх проблем. Чому мають ці люди страдати, які вроді пішли, відкликнулись, їх залишають в армії. От коли був законопроект в Верховну Раду попав, Порошенко її витував. Тому що він розуміє, зараз 6-та хвиля звільниться, і в армії буде, на їхню думку, недостатня кількість. Ну так само ще ж не можна за рахунок цих людей утримувати ту необхідну кількість. Потрібно так само якісь приймати, не може не популярні, може якісь кардинальні рішення. Ну, ми завжди на наших ефірах підкреслюємо, що є держава, а є влада. Держава – це ми сидимо. І недаремно свято, день називається – День захисника України, не держави, не влади, а України. Це те, що всіх нас болить. Боляче чути.
задавати ці питання, коли збирають на якісь техумови на електроенергію. У мене була така сама в моєму підрозділі ситуація. Теж РЕС Сєвєродонецька мені прийшло, виставило техумови на 30 тисяч і подачу електроенергії рахувати. Я підключився, підключив бліндажі всі, поставив автоматчика біля трансформатора і сказав: «Ідіть відключіть провода, які йдуть до сепаратистів, а потім мені будете рахунок виставляти». Бо тому що в командування і в бригаді немає статті на оці всі техумови на бліндажі і так далі, статті коштів. І все тихенько, і командування знало про це, і інші питання. Тому що зараз електроенергію качає туди сепаратисти. Хто її за неї платить? Хто її обліковує цю електроенергію? А перемога досягається любою ціною. А потім можете судити, правильно я поступив чи неправильно поступив. Ви правильно кажете, я підтримую свою особу. Я був командиром військової частини в зоні антитерористичної операції. І так само, ось сидить мой заместитель. І ті условия, які були сказані, так само за свої кошти ми встановили, оборудовали електроенергію, пошти і вплоть до того, що приходилося соприкасуватися і воювати, я не боявся сказати. Я просто сказав, що я ще з 1988 року, коли генерал-полковнику набив фізіономію в Москві, участь в Академії Фрунзе, за що був уволен з армії і виражен. Я не боявся сказати, тому що на то время я вже пройшов Афганістан, потім державі потребувався, в Іракі воював з батальйоном морських котиків ВМС США, в Ливані. І коли тут я не боявся сказати, навіть підняти трубку, не боявся сказати. Чому я так в то время, як був уволен в 88-му году капітаном, так я до сих пор остався капітаном, хоча 2 роки пройшло в зоні антитерористичної операції, так я остався, як називають, чорна метка осталася на мені. Хоча за Луганський аеропорт, виходить, станиця Луганська, я був представлен і к наградам за Дебальцевський котел. Ну все, як говорять у нас, все осталося на тому місці. Я правильно согласен з цим чоловіком, що за свої кошти. Я не боявся підняти трубки. Я знаю, що многие сейчас хотят получить звання, получить должности і бояться сказати генералам. А я не боявся сказати генералам. Вплоть до того, що генерал приходили к нам і сказати, як моєму одному часовому в один случай був, прийшов, каже: «Ви ж ти що не видиш, що я генерал?» І напряму хотів зайти на територію воєнської частини, часовой выстрелил в воздух, положил генерала физиономией в землю. И после того, как они сказали, что этот командир там дурной, и все люди у него такие дурные, и больше ни один из них туда не приезжал. В том числе замначальника генерального штаба, генерал-лейтенант Хижи, и все, в том числе. И я согласен, что мы за свои кошты восстановили, и я добился через тогда Харьковскую КЭС, квартирно-эксплуатационную службу, до того, что всю электроэнергию держава оплачивала, Министерство обороны оплачивало за проживание на том организации, которой мы нас поселили на зимние квартиры, получается. Электроэнергию, воду и все остальное. Дякуємо. Я хочу звернутися до шановного представника військомату, пане Повичу. Натомість страшні речі. Ми читаємо, бачимо, розповідають друзі наші, рідні, які приїжджають звідти, що така ситуація. Натомість, знову ж таки, кількість контрактників збільшується. Я не думаю, що це тільки фінансова сторона, тому що вони знають, що вони можуть потрапити туди. Так. Тобто це якась ця моральна складова така дивна просто, що люди вони погоджуються. Значить, да, що йдуть, потраплять в зону проведення бойової операції. Ну, на вашу думку, чим це може пояснити? Патріотизм теж у людей є присутні. Вони теж хочуть бачити свою батьківщину незалежну і єдиною цілою, а не так розділеною пополам. Це теж грає роль. Це дуже добре, що в нас є контрактники, які отримують зарплату, які мотивовані, які великі патріоти, це однозначно. Але чи відомо, я так думаю, що навіть серед нас не всі знають, що є таке військове об'єднання, яке називається Добровольча українська армія. Є два бойових батальйони, які абсолютно не отримують від держави ні копійки зарплати, ні хлібини, ні ніякого спорядження, ні БК. Тобто хлопці, які, ну, це, так би мовити, чисті патріоти, я так їх називаю, тому що для них саме головне – це Україна, а не щось інше. І в парламенті вже другий рік лежить законопроект, який би, ну, виходячи з західноєвропейських варіантів, який
який би надав їм закон, який би надав їм відповідний статус. Проте, на жаль, на сьогоднішній день цей законопроект не розглядається. Хоча ми підштовхували, Хмельницька обласна рада прийняла таке рішення, щоб мотивувати Київ, ну і ще більше десятка областей. Але, на жаль, на превеликий жаль, сьогодні ці хлопці, які знаходяться в самих-самих найгарячих місцях, їх навіть використовують командування так званих морських котиків в Широкиному, вони, так би мовити, лице в лице буквально 100-200 метрів від сепаратистів. Щоденно обстрілюються, от нещодавно ми їздили, загинув один воїн. Воїн – це воїн, дійсно справжній воїн, але подано було це всій інформації як волонтер, тому що добровольці, вони не підходять ні. Власне, мабуть, у них є якась своя мотивація, нам важко говорити, чому саме так, тому що багато добровольчих підрозділів долучилися, якісь знаходили компроміс у цьому питанні, тому... Та, минулого року 120 чоловік з їхнього складу, значить, пройшли всі необхідні процедури для того, щоб служити в СБУ. Їм пообіцяли, ви будете в СБУ. По сьогоднішній день все це... Ну, бачите, ми цю інформацію дізнаємося тільки в нас на ефірі від вас. Так. Я не думаю, що це більше ніхто не знає. Я не думаю, що немає ніяких джерел, щоб поінформувати. То, принаймні, якщо це не офіційні там телебачення, радіо, газети, є інтернет-джерела, є якісь такі мінімальні можливості повідомити, дати знати всім. По чому ситуація? Це вже не той час, коли тільки бойовий лісток був у Совєтській армії, більше нічого. Більше ніякої інформації, газета «Красна звізда». На сьогодні є дуже багато інформації, принаймні люди приїжджають і розповідають, чи так, чи так. Користуючись такою нагодою, хочу всіх наших воїнів, наших найкращих синів та побратимів України, тих воїнів, які зараз бережуть нашу українську землю, привітати з величайним святом, святом Матінки Покрови та з Днем Захисника України. Побажати нам усім здоров'я, миру та швидкої перемоги та повернення до своїх домівок. Ви знаєте, інколи буває крик душі, інколи задумується, інколи просто опуститься сльоза. І боляче за нашу українську землю, за нашу націю, за нашу матінку Україну, тому що, спостерігаючи на це все і дивлячись відкритими очима, і бачиш, як 23 роки її рвуть, шматують. Страшне шакальйо. Я грубо так назву. І так, як нехтували нашою Україною, нехтували нашими збройними силами, тому що їх не було. Розкрадали, розривали, розтягували. Тільки тепер ми побачили за останні 2 роки, як Україна, як українці, як військо українське стало одне цілим. На душі буває дуже оте тепле і ясне проміння. Тому що ми показали всьому світові, що ми є нація, що ми не є холопи, що ми не є хохли. А, хахол, каже. Хахолка. Ні, ми є нація. І ми це показали всьому світові, що ми є народ і Збройні Сили. Одне ціле. І ви знаєте, я переконалася, що сильнішої нації за нас немає. І кращого і гіднішого, чим роблять наші найкращі сини України, наші воїни, це віддають життя за нас, за кожного з нас. Це святішого нема і не було. Але інколи, ідучи по місту, чи проводиш акцію, і також душа дуже болить,
що ноги пухнуть від того, що стоїш по 20 часов, по більше, менше, щоб заробити копійку на акцію і відправити туди, де саме-саме необхідніше. А байдужі люди сидять, як розповідали наші побратими, по кабаках. І ви знаєте, в мене одне єдине бажання. Я, може, грубо скажу, може, когось обіжу, а може, до когось достукаюся. Взяти за шкірку, не набагато, а на 10 хвилин завести туди на передову. Показати, що в Україні війна, що в Україні біда. І якщо ми будемо отак спільно боліти за долю України, от тоді ми будемо сильна, могутня, потужна Україна і потужна армія. Для цього, мабуть, не потрібно всіх понад 10 хвилин, достатньо є кілька сотень, можливо, кілька тисяч людей, які, може, в Хмельницькому, може, в Львові, ще в Києві побільше їх. От їх. А всі інші, для того воюють ці хлопці, щоб тут не знали, що це таке. Доброго дня всім. Мене звати Михайло Жила, я мобілізований, п'ята хвиля. Це тільки два місяці, як повернувся трошки більше. Мене більше всього вражає те, що ми воюємо з ламками. Танки у нас є, але на передовій стоять 60-х років. Кулемети у нас є, але нам дають для того, у мене особисто такий був приклад, ДШК на Луганському ставили, немає опори, немає, щоб цей вбертися, щоб мали. Кажу, давайте якісь, вже ж має якісь бути. Каже, ти собі, каже, відріж костиля, каже, перемотає, будеш так стріляти. І це є правда. Бардаки, БРДМ, їм вже по 40 з чим-то років, це зламки, він вийде, він не призначений для таких цілей. А ми не хвоюємо. І хлопці, ці зіли, ці всі хлопці своїми руками ці прикладки купують, роблять. І це тільки, от, що було, от, не виділяється практично нічого. Навіть луком того ГСМ немає. Лише й виїхати і то так, в притирочку. Є, а в тилу в нас є новітнє озброєння. Для чого його тримати? Кому його? Оце питання мене цікавить. Дякую. Я хочу сказати, що Михайло наш колега, журналіст, і, власне кажучи, він бачить, як пишно завжди розказують про те, спустили там, на колеса зійшов, повітря злетів, космос піднявся, а на виході ось така ситуація. І просто ще згадується випадок, такий епізод фільму «Дев'ята рота». Да? Каже, так от в пулемета ж дуло кривое, ти, як ти можеш говорити, а з цього пулемета там геройський сражався сержант Іванов. От приблизно от, втілили кіношний сюжет, втілили в наше життя. А взагалі з цього приводу, я перепрошую, я до військових звертаюся. На вашу думку, чи потрібно так пафосно та війна? Мені важко уявити, що в Радянському Союзі там кричали, випустили новий танк чи новий літак під час війни. Пафосно розповідати про нове озброєння, тим більше, коли воно не доходить до передової. Тобто, чи не є в цьому якесь маленьке, ну, я б назвав це шкідництво. Коли ми говоримо про нові зразки техніки, коли ми її випускаємо, коли ми її показуємо, ми просто декларуємо свою міць. Це психологічна така тиск на ворога. Психологічний, якому байдуже. Психологічне є, для супротивника є. Сьогодні психологічно є, коли ми проводимо радіотренування. Радіотренування в зоні антитерористичної операції, з пересуванням техніки і так далі. Це є все психологічно, що війська проводять бойову підготовку, що вони є, що вони готові щитом, що артилерія виходить на вогнєві позиції. Це все потрібно, розумієте? Але дійсно, як казав чоловік, що треба дати на передову нові зразки техніки. Це ж страшне, розумієте? На одного чоловіка 4 зразка озброєння. Розумієте, зараз ці ДШК без станін стоять, гранатомети і так далі. Треба дати туди. У мене складається таке враження, що оці на передньому краї хлопці стоять, це як приманка, розумієте? Приманка. Тому що зараз змінили тактику, створюють тактичні резерви в тилу, які оснащені технікою і все. І там, де буде прорив, туди кинуть тактичний резерв з новою технікою, розумієте? У мене складається така речі, що як приманка. Ну, може, така тактика сьогодні, я не знаю. Може, ще нам не вистачає сили, засобів для того, щоб ми перекрили новітню техніку впереді, передній край. Але є сьогодні проблема, є в цьому питання. Тому ми і ставимо мінні поля, тому ми і загорожуємося мінними полями для того, щоб не було проривів і так далі. Інші загороження є. Ну, це тактичні питання, але сьогодні ми говоримо про моральний дух, про мотивацію, про захисника вітчизни, розумієте? Коли люди в 2014-2015 році йшли до війська, вони йшли з одною мотивацією – це патріотизм і захист вітчизни. Сьогодні
я впевнений більше, що люди йдуть з іншою мотивацією. Це залатати фінансові дири сьогодні, тому що в сімейні і інші питання. У мене багато було хлопців-добровольців, які свій час підписали контракти до закінчення особливого періоду. І вони підходять до мене, звертаються, вирішить питання. Ну, ми прийшли наступати, ми прийшли звільнювати наші землі. А ми сидимо в окопах, ми сидимо в бліндажах сьогодні. Ну, у мене вдома сім'я, у мене діти, вони питають, що ти робиш. А я сижу, я раніше ми йшли, наступали, звільнювали, крок за кроком звільнювали. А зараз сидимо в окопах, ці мінські домовленості. Я не хочу далі служити в такому війську. Коли мене тут заставляють там гудзик застібнути чи ремінь затягнути, теж є питання сьогодні, розумієте всіх? Тому або повинна бути мотивація така, що фінансова, і серйозна мотивація. Якщо судді отримують 20-30 тисяч гривень, то військовий повинен отримати 30-40 тисяч гривень, розумієте, який ризикує життя. Це має бути мотивація. Або давайте будемо відмовлятися від цих мінських домовленостей і звільнювати українські землі. У нас є сьогодні потенціал. Власне, як американський військовий, який знаходиться за межами США, він знає, що йому зарплата йде і тут бойова, і там теж, так якби він був вдома. Ми не можемо сказати, що вони не патріоти, вони дуже патріоти. Але це фінансове підтвердження. Доброго вечора. Я демобілізований третьої хвилі, військовослужбовець, вже в запасі, можна сказати так. Не важно, скільки техніки є. Не важно того всього. Добре, що вони є в тилу. Но честь хвала тим хлопцям, які зараз стоять і воюють з тими гробами, можна так сказати. Тому що вони завжди навчені, вони знають, як себе повести. Армія ніколи не була в політиці, вона завжди була вне політики. Вот. Ну і цим хлопцям тяжко. Що вони можуть сказати? Вони нічого не можуть зробити. От і все. Є на то командири, от. І вони за це все рішають. А от їх реально жалко, дуже жалко. Так що треба завжди, щоб були командири відповідальні. І політики, що вони роблять? Вони, так як ви кажете, за цей період часу, що йде війна, вони реально нічого не домовились. Постійно грабують, на цих хлопцях виїжджають і тому подобне. Так що вони повинні щось рішати. От. А ми, так як є сила, ми народ захистимо, питань немає. Ми, солдат, настоящий солдат, він буде стояти до кінця. Так, значить так. Все, це я можу щось сказати от такого, що це от хлопці є хлопці. Дякую. Ну, тільки знайти спосіб, як політиків заставити це зробити. Якщо можна, ще тільки два штриха, от, щоб зрозуміти. Я шкодую, що я не взяв з собою. Значить, були парламентські слухання по питанню запобігання корупції в Верховній Раді. Я там був присутній. Міністерство оборони, приходить представник Міністерства оборони, по-моєму, генерал-майор був, і роздає буклети. От перед цими слуханнями парламентські роздає буклети. Ви б побачили вартість тих буклетів. Це на самій шикарній бумазі, така лощона. Атласна бумага, це зроблено. І друкарня Міністерства оборони, певно. Я так думаю, що то. Або ще за кордоном. Тільки так прикинути, скільки ці брошурки, як бореться армія з корупцією, розписано. В картинках, розмальовано, як це все. І другий штрих, от був свідком того, коли виїжджаємо на схід, і солдат каже, в мене несправний автомат. Каже, він розсипається, так всі дивляться. Мені треба замінити, на складі ж є автомати. Йому кажуть, ні, його треба відремонтувати. Беруть той автомат, який розсипається, беруть, починають ремонтувати, щось там міняти, щось там колотити. Розумієте, це абсурд армії. Я рахую, що в армії немає керівництва і немає бажання того керівництва змінитися і змінити ту армію. Якщо такі кошти кидати на буклети по боротьбі з корупцією, і солдати, які за свої гроші ставлять стовби, значить армія ще не відбулася. Поки то керівництво не зніметься, поки не прийдуть туди, хай стануть майори, підполковники, ті, які пройшли. Тоді може щось є надія. Честь, слава тим героям, які в таких умовах на даний момент там відбуваються. І напевно і точно ми від імені всіх наших телеглядачів просто подякувати всім тим, хто в нашій студії, подякувати тим, хто там, і усвідомити, що без тих хлопців, які там стоять на рубежах і захищають, ми б тут не змогли сидіти. На жаль, це дуже важко доходить, тому що ось така якась загальна політика, але ми намагаємося таки щось змінити. І ми дякуємо всім, хто був сьогодні з нами в студії. Дякуємо тим, хто дивилися. Ви дивились програму «Сцена». Власне, ми переможемо, це навіть сумніву немає. Інакше, і мир буде. Інакше не може бути. Ми пережили всі імперії, всіх ворогів. Звичайно. Українці вважають фахівці, наскільки правда, найвойовничіше, найпотужніше народ в частині що повоювати. Дякуємо всім. Андрій Мацайка, Володимир Гординський. Так що «Сцена», до зустрічі наступного тижня. Миру вам і добра. До побачення.